ми розшукуємо 16-річного Сергія Самойлова. Хлопець зник у Маріуполі ще на початку березня, і вже більш як 8 місяців від нього немає жодної звістки. Нігде його немає. Ми його до сих пор ищемо. Ні одної весточки, нігде немає. Я його жду. Надіюсь, тьотя, що він вернеться. Мама Сергія розповіла, що у перший день повномасштабної війни в Маріуполі вже було доволі неспокійно, і з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли – далеко не єдина проблема жителів Маріуполя. Бойові дії в Маріуполі почались 24-го. Інтернету, світу, води не було. Нам навіть ми пили воду технічну з кринички технічної. Потім тільки на поліції, ну, всі потравились вся сім'я. Він не пити не мог, і кушати нам, чесно говоря, зовсім було дуже тяжко. Магазини всі були розграблені, ніякого підвозу, нічого. Ми просто чисто сиділи і їсти хотіли. Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Говорю, я пойду, ну це такий ребенок, ви знаєте, він, йому завжди приписували аутизм, але аутизму там взагалі і рядом не стояло. Он, потім діагноз йому переділили на синдром Аспергера. Він в чомусь, може, не дуже добре, що... Ну, там математику такое шарит. А в чем-то очень одаренный. Он программировать начал в 10 лет. Он отлично знает Python, C++, C#. Он свои программы пишет. Он умница. Говорит, я пойду. Сидел, логистику себе прокладывал, как он попадет на территорию Украины. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина не наважувалась на переїзд. Відтак хлопець пішов з дому самотужки. Це произошло 6 марта, 4 часа вечора. Ми з бабушкою його не відпускали, тому що дуже стріляли вокруг. Ну і чесно сказати, нам уже тоді зовсім було нічого кушати і пити, і дуже страшно було. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевается. Говорю, Сережа, давайте... Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дому. И уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне. До Покровська Сергій так і не дістався. Додому ж хлопець також не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина і робить для цього усе можливе. Зокрема, попри напружену ситуацію в місті, жінка знайшла зв'язок, щоб зателефонувати нам. А вон, бачите, ззаді панока, посмотрите. Вон, смотрите. Такая обстановка, город полностью разрушен, не знаю, ничего нету. Там, где я живу, и вообще интернета нет, вот тут я поймала. Я обращалась, естественно, тут, в полицию Украины, потом я, ну, в полицию ДНР. В ДНР он не был, нет его на территории, ни в больницах. Я сдала ДНК, ну, чтобы по ДНК посмотрели. Нічого, нігде, ніякої весточки, нічого о ньому не звісно. Можливо, хлопець десь застряг на непідконтрольних Україні територіях і просто не має можливості звідти виїхати. Тому я дуже прошу, особливо жителів тимчасово окупованої Донеччини, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Сергій виглядає на свої 16 років. У нього коротке русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця після 8 березня, чи хтось знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116-300. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.